Учасники антитерористичної операції з Мелітопольського району не поспішають на психологічну реабілітацію. Про це розповіла завідувач сектору обслуговування інвалідів, ветеранів війни та праці Управління соціального захисту населення райдержадміністрації Антоніна Васюк. Так, за минулий рік такою послугою скористалося лише 15 чоловік, а у поточному – троє. Як тільки вони становяться на учет, їх одразу ж направляють до нас, ми їм все об'ясняємо. Ну, як правило, це люди молоді, вони вважають, що їм треба ще як-то… Ну, вони прийшли оттуда в мирну жизнь, їм срочно треба робити якісь діла, працювати, заробляти, як-то обустраюватися. Ну, чому-то вони вважають, що у них ще не час. Я считаю, время есть всегда. Тем более вот психологическая реабилитация – это вообще, ну, это отдых, по сути дела. То есть они могут, а иногда даже с семьей, с женой поехать. Это редкая возможность, когда тебе бесплатно, ты поедешь и отдохнешь. Вот у нас были в прошлом году, это и в Киеве, Киевская область, и Одесса, и Харьков, и Западная Украина. Антоніна Васюк наголосила, що в управлінні соцзахисту учасники АТО можуть одержати путівки та отримати безкоштовну психологічну допомогу у реабілітаційних центрах, які співпрацюють із установою. Она предусматривает курс в течение 14 дней, который проходят наши участники АТО на базе каких-нибудь реабилитационных центров или санаториев, с которыми заключены договора на предоставление подобных услуг. Вот. Для того, чтобы получить вот эту психологическую реабилитацию, участнику АТО достаточно прийти в управление соцзащиты. Мы ему предоставляем перечень тех учреждений, которые оказывают эти услуги. Он выбирает на выбор и выбирает, когда он поедет. Значит, некоторые санатории идут навстречу участникам АТО и разрешают им приехать туда с каким-то членом своей семьи. Вот. Ну, естественно, курс реабілітації уменьшається в половину. Черги на такий вид безкоштовної допомоги немає, тож оформити її можна за лічені дні. У нас були случаи, коли вот учасник АТО, знаходясь ще в АТО, розмовляє зі своєю мамою, мама приходить к нам і говорить, от він прийде в таке-то время, пожалуйста, ми в це время, у нього є 2 тижні или там 3 тижні, він хоче туди-то поїхати. Якщо вони вже к этому готові, ми предварительно созвонили в санаторію, він прийшов, написав заявлення, ми йому в этот же день видали направлення, він завтра уїхав. Тобто, в общем-то, це залежить від желання учасника АТО. Для отримання путівок необхідний мінімальний пакет документів. При оформленні санаторно-курортного лікування слід додати медичні папери. Добавляється ще медицинський документ. Це справочка форми 070, яка береться в учреждении медицинском. Там оговорюється, по якому профілю рекомендується йому лікування. У поточному році воїни АТО можуть самостійно вибирати заклад для оздоровлення – при врахуванні, що середня вартість перебування там не перевищуватиме 5600 гривень. Как бы практического опыта у нас ещё нету в этом году, но порядок будет такой. Человек будет сам выбирать тот санаторий, в котором он хочет получить оздоровление по необходимому ему профилю. И на основании заключенного договора трехстороннего между участником АТО, между управлением и между санаторием, мы будем его туда отправлять. Соответственно, мы получим от санатория все подтверждающие документы, что они могут оказывать такие услуги, вот, и готовы принять его на лечение в такой-то период. Якщо ж лікування коштуватиме дорожче, то різницю доведеться доплатити за власний рахунок. Крім цього, учасники АТО мають можливість здобути нову професію чи поновити свої знання. Професії, в принципі, чоловік приходить і говорить, я вот хотів би отримати таку-то спеціальність. У нас є така заявочка, у нас є, якщо гроші, у нас мы заключаем, работаем с Прозора, выдвигаем свои требования, кто выигрывает, пожалуйста. То есть нету такого, что вот мы учим только то или мы учим только это. Конечно, мы пытаемся их как-то, ну, как бы объединить, чтобы не так один отучился, потом другой отучился. Какая-то группа набирает. В прошлом году мы подготовили 8 водителей категории Б и С. В этом году тоже, вот с лета мы планируем уже начать этот курс обучения категории С. Ну, не потому, что мы предоставляем именно эти услуги, а потому, что это запросы, запрос предложения формирует.
Вот тоже для того, чтобы получить такую услугу, достаточно прийти в управление с стандартным набором документов: паспорт, удостоверение участника боевых действий и справочку, подтверждающую непосредственное участие в антитеррористической операции. За додатковую информацию с будь-якого виду реабілітації учасники АТО, які проживають в Мелітопольському районі, можуть звертатися за телефоном 42 65 61. Чи безпосередньо до управління соцзахисту населення райдержадміністрації.